Так ми ще не їздили. Реально, це перший раз так. Транспорт? Ну. Так. Диви, он козьол загорає. Ага. Та він здох. Здох? Ага. Та ну. Ну походу, диви. Мухи ще ж не рояться. Да. Ага. О. А жив? Ну. Диви, а то ячмінь сходить, диви. Ну так, да, то ячмінь сходить, диви, що сходить. Досівали. Та нормально, а ти плакав, що це там буде, це там буде. Не це не буде. Не відвісно, що там буде. Якщо дача не буде, то... Ну і що, так везде воно так буде. Ну, де? Ні, тут это, тут суданка буде. Да? Потом, да, чи закультивувати треба, чи щось зробити. Там суданка буде. А та там заїжджати? Та ні, на вулицю, а потом задки, поняв? Ну, зрівняйся, чи там? Да. Де я нагорнув кучу, блін. Ну. Ці обробітчики ваші. Давай злазь, що ти зростився, на. На. Кукурудза буде, да? Або бур'яни. Це ще не точно. Гарю, або бур'яни. Добрий чувак. Той випадок, коли без транспортного нікуди, бо ворота не дозволили б заїхати такою шириною. Ну, а транспорт не дозволить. Обскай, обскай ще, бо буде ще провалювати. О, нормально. О. Автоспуск. Так. Так, що, дишловку ж треба ставити? Ну все, так. Да. Ну давай, ставимося. Все, все, пока ставлю. Я там подвижу.
Так, перевелися з транспортного, зараз будемо ловити висів. Хоч приблизний, хоч якийсь. Орієнтовно треба штук 7 на метр. Панемо, чуть-чуть піднімемо, а не? Оп, оп! Та що ж, давай, що ти, там ще не сипеться воно нічого. Давай, давай, їжай, їжай, бо ще поки посипеться, о, тільки посипалося, бачиш? Тільки посипалося. Хорош. Хорош, можна щось подивитися вже. А ну, на. Маловато. Скільки треба? Ну, штук 7. А, ну тоді буде. Ну, от раз. 3, 4. Ну, у мене 5. Раз. 5 штук. 5 штук. Ну, або... 5 этот. Штук, то ми чуть-чуть додавимо, так? Да? Так. Ну, треба закривати, понял? Ну, тебе не можна, як я казав. Як? Ну, я закрив назад, тому що їх слишком багато, воно, ну, короче, не годиться. А, закрив? Так, да, так. Да. Скільки додавимо? Ну, то давай, міліметра 3-4 додавляй. Я не пам'ятаю. А, ні, так, правильно. Тянуть на самих, да. Правильно? Так, да, додається. Ну, штук 7, хай 8, бо хуй, може, якась не з'їде. Ну, то нам по барабану, нам-то що, це ж не зерно, що ти будеш тут. Там тонше будуть, лучше їздити. Що, 40? Ну, ні, то 40 то може і багато буде. Ну давай ще, ще, додавай, додавай. Давай 35 по наружі. Давай. Проїжджай. Отак, все, 35. Та давай, потім би передивились. 35 по наружі. І 7 же ж ми на 30 сантиметрів, виходить. Закрилочки, то ж саморобні робили з картончика. Хоча, як а, люди... А, важко ви закривали. Да, люди казали, що є закрилки заводські. Ну, якось ми пофіг зробили. Так, да, нам посіять там треба небагато, тому заморочуватися не стали. Да. Отут по сліду буде. Оп, хорош. Заморочуватися не стали. Вот давай оцей, ось сюди, все, хорошо. Да. Ні, отут, отут, все так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пойдє. Ну, нормально, хай буде, да? Да. Вісім штук. Ну, сім, вісім. Хай буде. Ну, ти виставляв? Ні, тут не додавали. А, ще ж глибину треба буде подивитися, да? Так нормально, якщо так от зараз він... Ні, ну ще заглиби, да, трошки ж припіднята сівалка, ну подивимося. Ну, можна буде трошки глибше, щоб до влаги, бо Бог його знає, коли там ті дожджі і коли там що. Все. Добав? Ну так все, нам же це ж не пшениця. Плюс-мінус там. Що, батько назад тоді? Взагалі не роля. Так, да, давай гілля треба пособирати, ці, що накидали. Блин. Почали роботу. Проставки глибини прибрали, там тоненькі залишили. Бо тут дисковочка такий, ґрунт не дуже м'який, скажімо так. Зараз подивлюсь, де тут, як зрозуміти. По-моєму, оцей тут рядочок передостанній. Тут повинно бути. Ага, ось. Ну, на декілька сантиметрів кладе, десь сантиметра на 4. Суху землю, правда, ну таке, бо тут вологи вже особливо нема. Надія тільки на дощик, який буде. Ну, може, місцями десь і в сереї лягло, але... Ну, так трошки є ось зверху, бачите, видно, якесь чи камінючка, чи що. Ну, нічого. Ми на те і кладемо штук 7, чи 8 навіть. З запасиком, так би мовити. Була тут люцерка в минулому році, провелось дискування. Гіменця сюди кинули, лежать шматки навіть зверху до сих пір.
обробили, трошки, бачите, люцерка залишилась. Оранку тут не проводили, бо тут був така ділянка була, що заросша, коріння багато, то поки що оранку тут не проводили. Тільки на дискуванні сидим, бо небезпечно для агрегатів. І отака штучка, дрючка знайшлась, скільки років вона тут пролежала. Посів іде, зараз сяду на сівалку, проїдемо, подивимося. Без маркерів працюємо, як бачите. Ну, приблизно тут по колесах видно. На маленьких таких діляночках ми маркери, в принципі, не використовуємо. Що там, сипеться добряче? Так. Так що? Що? Хватить хоч? Ну, так а що, у нас там ще мішок є. Де? Ну, там сипеться. Ні, та кукурудзи... Все, поїхали? Ну, да. Кукурудзи та хватить, я маю в виду, що зараз. Бо будемо бігти. Що? Добряче сип. А що тут мало так, дружок? Ти сюди сипнув хоч? Ну там нормально, ти що? Нормально? Це стара, ми вибирали, це ми засували. Так? Да? Так, біляка. Куски землі воно. Ну, це та, що сіялося. Так. Да. Ну ти, може, супенки вибирали тоді? Ні. Ну, ну так, да, бо пилякаш, бо пилякаш. Фу, не скільки роботи, як пилюки. Страшне тут, круте, воно нема куди уходить і страшне, блін, на зубах скрипить. Все, як в полі, неначе 100 гектар відсіяли. А все, на все 40 сотих ось зараз закінчує і потім знову переставляється в транспортне і додому. Ну, в принципі, як і казав, що да, транспортне в цьому випадку потрібне, бо ворота там щось до 4 метрів, бо ми сюди і культиватором навіть не заїжджаємо КПСом. До модернізації, по-моєму, заїжджали ще, а після вже ні. І тому приходиться це дискувати тільки на цій ділянці. Ну, а так ось нормально. Дощик, дай Боже, там щось обіцяють, якісь там пару міліметрів повинен пройти. І тоді буде діло. Покажемо в всякому випадку, що тут буде потім, пізніше. Ну, хоча досвід вже посіву такого є. Залишилося дочекати тільки дощу. На корм щось та й буде. А це, скільки там зерна? Там нормально. Ну вибрати, може і тут висіять його і все. Може. Опускай, хай опустить. Не надо. Не хоче? Так. Ну, хай як хоче. Що, переставлятися це ж ну, надо? Ну так, давай заднє зразу. Потім воно ж тебе підніме і буде нормально. Ну так. Да. Хочеться зекономити і дишло не знімали повністю. А пройти, от да? Таким. Так, да, тут пролітає. Ну, зекономить вийшло, коротше кажучи. Получається, і сюди б навіть сюди, заїхали. Да. Можна було не гратися. У нас воно було оцеплено, бачите. Ну та було. О, розбувся. Що, що там, то тут. Все, закривай. Перехрести його, хай росте. Бур'ян. Все. Тут колючі ж оці кусти, дивися. Барбарис. Барбарис, це? Ну, на залі є така, там трохи, типа, не... Що, все, впоралися? Да. В принципі, вибирати-то ми показували, як вибираємо, то на цьому все.